У білорусі втратили вбивсь двох жінок. Смертельний вирок винесли Олександру Осиповичу. Свій злочин він скоїв торік. одну жертв забив молотком, інший завдав 16 ударів ножем. Після того як чоловіка засудили до найвищої міри покарання, він звертався до білоруського президента з проханням про помилування, але його не задовільнили. Білорусь єдина країна в Європі, де досі зберігається смертельна кара через розстріл.